Доброго дня! Ми знов на платформі Desk, і сьогодні ви почуєте лекцію, яку навряд чи читають десь фахівці з загальної патології на Заході чи з патологічної фізіології в інших країнах. Тому що психічні захворювання якби так традиційно не попадали в коло зору дослідників-експериментаторів, які звикли ставити експерименти на тваринах, і недостатньо розроблені на сьогодні підходи до вивчення саме загальних механізмів розвитку психічних захворювань. Але ми таку сміливу спробу зробили, і ось до вашої уваги патогенез і молекулярні механізми психічних захворювань, які, звісно, надзвичайно розповсюджені, і всіх їх класифікувати можна наступним чином, виходячи із знання про базисні функції психіки або вищої нервової діяльності. У цієї системи, у нашої психіки, є чотири основних функцій. Це сприйняти певну інформацію, оточуючий світ, запам'ятати цю інформацію, обробити, тобто мислення, продумати, проаналізувати цю інформацію. І додаткова функція – це функція афекту або емоційного сприйняття цієї інформації. І ці чотири функції, звісно, що можуть порушуватися всі разом або по черзі, більше одна або інша. Виходячи з цього, класифікація всіх порушень, всіх патологій психіки можна собі уявити як порушення сприйняття, порушення запам'ятовування, мислення та порушення емоцій або афекту. Ну і почнемо з першого. Порушення сприйняття найбільш яскраво проявляється при психічних захворюваннях, що називаються наркоманіями. Так, саме сприйняття зовнішнього світу змінюється, коли на нас діє наркотична речовина. Слово наркоманія походить від грецького нарке – зацепеніння, сон, і манія – божевілля. І виходить наркоманія – пристрасть, потяг, якби потяг до сну, потяг та зацепеніння до певного зміненого стану свідомості. Це група захворювань, що виникає внаслідок систематичного і у наростаючій кількості вживання певних речовин, тобто наркотиків. Проявами наркоманії є психічна і фізична залежність, або психічна, або фізична залежність, або разом, а також розвиток абстинентного синдрому. Тобто, коли немає цієї речовини, якраз і виникає цей абстинентний синдром. І саме от залежність і абстинентний синдром і дають можливість віднести певну речовину до наркотичної. Найбільш поширеними наркоманіями є алкоголізм, тютюнопаління і вживання, власне, наркотиків. Оці речовини якби називаються наркотиками, і в загальновживаному такому сенсі наркомани – це ті, що вживають або опіоїди, або коноплі, там різні препарати, або кокаїн. Насправді наркоманами є значно ширше коло людей, і ось вам перелік наркотичних речовин. Саме до них і відноситься і залежність, і абстинентний синдром. Їх поділяють на три великі групи – психостимулятори, седативні, снодійні, опіати та опіоїдні аналгетики. І до першої групи, бачите, амфетамін, метамфетамін – дуже популярні свого часу препарати, і зараз вони також вживаються. Кокаїн, кофеїн – це той алкалоїд, який міститься у каві, і люди залежні від кави, власне, не вважають себе наркоманами, хоча вони мало чим відрізняються від наркоманів, які споживають марихуану чи алкоголь. Да? Седативні і снодійні препарати – це, власне, алкоголь, етиловий спирт і є, найбільш вживаний наркотик, барбітурати, бензодіазепіни, метахвінон і опіати – найбільш відомі серед цього переліку наркотичні речовини – морфін, кадеїн і напівсинтетичні чи повністю синтетичні опіоїди.
Почнемо і зосередимося ми, звісно, що на алкоголі, як на найбільш поширеному наркотики, найбільш але закономірності, які ми побачимо при вивченні етіології патогенезу алкогольної залежності, алкоголізму, власно, будуть притаманні і наркоманії будь-якого іншого генезу, пов'язаної з іншими наркотичними препаратами. Ну, ось так приблизно я собі уявляю демона етанолу, який, звісно, що супроводжує кожного українця, напевно, з самого початку життя і до закінчення життя. Тільки там хтось одружується, весілля, обов'язково запрошують і демона етанолу. Народилася дитинка в цій родині, звісно, що треба випити тепер за здоров'я там і щасливе життя. Досягла певного віку причастя з алкоголем обов'язково. В нього вже весілля чи потім поминки, то знов-таки обов'язково запрошують у цього гостя. І, власне, щось чекають від нього, так, і він пропонує певні свої послуги. Якщо ви так проаналізуєте, наприклад, своїх батьків, то найбільш такими щирими, веселими, безтурботними вони себе почували саме в стані алкогольного сп'яніння. Так? Ну і як будь-який демон, він так просто нічого не роздає, він хоче щось навзамін, треба йому щось віддати. Розраховуються з ним люди, як правило, циротичною печінкою віддають йому, але не менш страждає і головний мозок. Отут якраз показано, просто зріс макропрепарат мозку здорової людини і мозку алкоголіка. Тобто це в очевидні дегенеративні зміни в центральній нервовій системі і порушується не тільки сприйняття світу, не тільки ця перша функція психіка, а порушуються і всі інші. Порушується і мислення, порушуються і емоційні розлади. Це все буде обов'язково разом. Але починається це саме із спотвореного відчуття оточуючого світу. Етанол впливає не так, щоб дуже поверхнево. Він впливає і на генетичному рівні. Оце гени, що відрізняються в експресії у щурів з різною залежністю від алкоголю. Тобто зробити будь-яку тварину алкоголіком, як і будь-яким іншим наркоманом, достатньо легко. Треба її просто підсадити, давати, і потім будь-який щур буде віддавати перевагу розчину етанолу порівняно з іншими. Якщо порівнювати ці зміни експресії різних генів, то вчені вийшли фактично на такі 4 гени, які суттєво відрізняють алкоголізованих тварин від інших. Мало що скаже вам оця абревіатура, і мені теж небагато що говорить, але цей ген забезпечує селективний ріст нейронів, цілеспрямування, так званий guidelines цих аксонів, ремоделювання лімбічної системи. Звісно, що все це буде порушуватися при алкоголізмі. Ще один транскрипційний фактор – ZBTB16, отакі, а він виявляється специфічним репресором транскрипції, фактором транскрипції, специфічний для сперматогонії, регуляція гематогенезу, диференціація і гемопоетичних прогеніторів, і це знов-таки буде порушуватися при алкоголізмі за рахунок генетичного впливу. Ще один важливий білок забезпечує компоновку мієліну, і полінейропатія алкогольна також буде реалізуватися. І дуже важливий ген тут ще вплив на мікро-РНК. А у мікро-РНК маса мішеней, ми про це говорили на патофізіології печінки, можете пригадати цю лекцію. І цей ген заглушує, змінює експресію десятків інших генів, що і обумовлює розвиток алкоголізму в тому числі. Мапа алкоголізму, тут ми бачимо нашого старшого брата, в лідерах серед усього світу споживається неймовірна кількість, слава Богу, українці все ж таки трошки більш помірковані і вживають теж чимало, споживають 15,6 літрів чистого етанолу на голову населення, на душу, на одну людину. Людина тільки народилася, і їй вже попадає на рік 15,6 літрів чистого етанолу. Так? Тобто, напевно, що це не дуже адекватно. Інший світ, цивілізовані країни вживають значно менше етанолу. Ми б ніколи не могли б вживати таку кількість етанолу
і за добу, і за рік, якщо б ми не мали налагоджених систем утилізації цієї речовини. Ну, фактично, поживної речовини. Недаремно ж спирт продають в супермаркетах, в астрономах, тобто вважають його харчовим продуктом. Деякі так кажуть, що була б горілка тверда, то гриз би, напевно, що її. Там її купляють, призначають самі собі люди цю речовину, і наші клітини готові до метаболізму цього етанолу з отриманням великої кількості енергії. Більше енергії дає тільки жир розщеплений, 9 там, кілокалорій з граму продукту. Спирт дає 7 з гаком 7 і 1 кілокалорію з 1 граму продукту. І тому, звісно, що клітини тільки дякують, давайте нам ще етанолу. І етанол постійно утворюється в нашому організмі, точніше, в кишківнику, нашими бактеріями. Ці наші коменсали, наші бактерії мікробіому продукують етанол і таким чином підгодовують наш організм, розщеплюючи целюлозу. Ну, а далі, якщо він смоктається, цей етанол, то він піде трьома основними шляхами. Той, який ви знаєте, це через алкоголь дегідрогеназу. Оцей фермент легко розщеплює його до ацетальальдегіду. Ацетальальдегід транспортується в мітохондрії. В мітохондрії працює ще один фермент дегідрогеназа. І утворюється оцтова кислота, яка безпосередньо включається в цикл Кребса і використовується як джерело енергії. Мікросомальний шлях окиснення етанолу також є. Тут працює отакий цитохром 2І1, так? Це CYP2E1, так? Знов-таки дає той самий ацетальдегід і далі універсальний шлях в мітохондрії. І пероксосомальний шлях, там, де з ним працює фермент каталаза, з утворенням знов-таки ацетальдегіду. І таким чином наш організм, наші клітини готові переробити значну кількість етанолу і можна його заливати все більшою і більшою кількістю. Ці ферменти якби тренуються і чудово використовують як його як поживний субстрат. І це, власне, є загальною закономірністю, тобто ніколи б психотропна речовина не стала б наркотиком, якщо б вона не мала ендогенного якби підґрунтя, не мала б ферментів для утилізації, знешкодження цієї речовини, виведення. Це завжди використання ендогенної системи, звичної до певних концентрацій цієї речовини. А от межу тут ми якраз і не витримуємо і даємо все більше і більше цю кількість цієї речовини і формуємо алкогольну залежність. Механізми нейротропної дії етанолу на сьогодні достатньо добре вивчені. На що саме впливає етанол, чому виникають ще й такі зміни в психічному плані, саме наркотичний ефект. Це пов'язано з безпосереднім впливом алкоголю, наприклад, на ГАМК-залежні іонні канали. Що таке ГАМК? Це гамма-аміномасляна кислота, або ГАБА англійське, гамма-амінобутірат. Це найбільш важливий і потужний, саме гальмівний медіатор. Через ці канали гальмується активність наших нервових клітин. Ну і, звісно, достатня доза етанолу зменшує активність нервової системи, і людина засинає, занурюється в наркотичний сон. Активуються при цьому іще і гліцин-залежні іонні канали. Вони є знов-таки інгібіторними. Активація нікотинових ацетилхолінових рецепторів. Взагалі вони для нікотину, ці рецептори, і взагалі алкогольна і нікотинова наркоманія, як правило, йдуть разом. Знаєте, там випили і хочеться закурити. І от тут синергічний якраз вплив на цьому рецептору і є. Тобто сам спирт активує оці ацетилхолінові рецептори і викликає той самий ефект, що і нікотин. Активується інактивується навпаки глютаматергічні рецептори, НМДА. Рецептори, а це основні збуджуючі рецептори нашого мозку. І ось ми і бачимо, так, активуються пригнічуючі, гальмівні системи і інактивується саме збуджуюча ланка центральної нервової системи.
Активуються спеціальні кальцій-залежні калієві канали. Коли кальцій входить в нейрон і в інші клітини, відкриваються калієві канали, які починають випускати калій. І замість якби збуджуючого ефекту від калію, ми отримуємо розслаблення, гіперполяризацію цієї клітини. Також гальмівний механізм, який вмикається безпосередньо етанолом. Активується ще один вид калієвих каналів, які гірк так звані канали, вони останнім часом описані як мішені етанолу. І результатом цього всього є гальмування нервової системи, і це якби нас і тягне до цієї речовини. Оце досліди на окремих нейронах, які доводять, наприклад, вплив етанолу на BK-канали. То окремі нейрони, ізольовані, в культурі сидять і також якби споживають етанол. Також він впливає і відкриває ці канали, певні струми реалізуються під впливом етанолу. Ось можна тут подивитися, бачите, досліди, діє етанол і щільність цих струмів значно зростає. 3 хвилини, 8 хвилин, ось воно зростає порівняно до базової лінії. Якщо зробити певні генетичні модифікації, наприклад, вибити ці канали шляхом нокауту, то вони і не будуть відповідати на етанол. Так, бачите, це нокаутні, і тут щільність цього струму значно стає менше при нокауті бета-субодиниці. А споживання етанолу тваринами значно збільшується саме при нокауті з певних субодиниць бета-4 субодиниці BK-каналу. І це вже є певною підставою для розвитку алкоголізму. Тому що ці BK-канали, коли діє гостра перша доза, бачите, ненавчена, наївний такий нейрон, в даному випадку зазнає впливу етанолу, збільшується, бачите, ефекти, іонні струми, тому що ці BK-канали ще й збираються в такі кластери, і разом вони дають більш потужний ефект. Але якщо етанол продовжує діяти, через 24 години ніяких струмів ми вже не бачимо. Значно менше відповідають клітини. Відбувається десенсітизація цих рецепторів етанолу. BK-канали ховаються з поверхні мембрани, розташовуються в цитоплазмі, і етанол вже не дає того ж ефекту, який давав інший. А якщо він не дає ефект, значить треба збільшувати дозу, щоб все ж таки досягти бажаного ефекту, який був за впливу першої дози цієї речовини. Це приховування цих BK-каналів, кальцій-залежних калієвих каналів, якраз і пов'язано з мікро-РНК-9, яка є геном-мішенню для алкоголю. Її рівень зростає в клітині, і саме вона впливає на експресію BK-каналів. Ось, бачите, структура мікро-РНК-9, і в 3-штрих регіоні не промотору, а саме в untranslated region матричної РНК BK-каналу, і є сайт для зв'язання для мікро-РНК-9. Чим більше мікро-РНК-9, тим менше чутливість клітин до етанолу. Загальний ще один принцип, який буде працювати для будь-якого наркотика, пов'язаний з тим, що оці іонні структури, які сприймають наркотик, стають все менш і менш чутливими до нього. Вони адаптуються якби до постійних високих доз тої чи іншої наркотичної речовини. Ну, на прикладі алкоголю. Він впливає на габаергічні іонні канали, гальмівні гамкоергічні канали. Вони пропускають іони хлора в певній кількості. Клітини розслаблюються, клітини стають менш збудливими, гальмування – все чудово. Так? Це за нормальних умов, якщо просто вони активуються габа. Якщо додається етанол, струм хлору значно збільшується. Більше хлору війшло, і ми отримуємо алкогольне сп'яніння. Якщо ми хронічно вживаємо цей алкоголь, то ефекту етанолу ми спостерігаємо все менше і менше. Бачите, навіть менше хлору
знаходить, незважаючи на наявність гамку, гамоамінномасляної кислоти, струм значно вже буде меншим і не буде звичайного збудження, звичайних пригнічення цього збудження, розслаблення, гальмування центральної нервової системи. Чому це відбувається? Тому що є такий процес, який зветься альтернативним сплайсингом. І полягає він в тому, що з одного гену, ось ДНК, з однієї матричної РНК, так званої прекурсорної матричної РНК, попередниці матричної РНК, можна отримати різні зрілі матричної РНК і різні білки. Тобто не один ген, один білок, а один ген і багато різних білків. І це розмаїття створюється тим, що з цієї матричної РНК працюють так звані ферменти сплайсингу, альтернативного сплайсингу. І бачите, вирізаються під час сплайсингу інтрони, да, і утворюється така довга послідовність, яка буде кодувати довгий білок. А можна оцей червоний фрагмент вирізати разом з інтронами. І буде коротша матрична РНК, вона теж буде кодувати білок, але який буде відрізнятися, звісно, за своїми функціями, за своїми властивостями від іншої ізоформи. І таких варіантів можуть бути десятки і декілька десятків з однією матричною РНК. І природа фактично адаптується, якщо якась речовина постійно впливає, то вона підбирає якби такий варіант білка, який не так активно сприймає цю речовину, захищається від нього. І на сьогодні доведено, що альтернативний сплайсинг на генетичному рівні зазнають за хронічного алкоголізму дофамінові рецептори. А дофамінова система, звісно, що активується. Це система задоволення, і це задоволення і радість ми отримаємо від нашого демону. В результаті рецептори до дофаміну, DID, оці рецептори, стають менш чутливими до дофаміну. Тепер без етанолу ми вже не радісні, не спокійні, нам чогось не вистачає. Чого не вистачає? Ну, звісно, що певної наступної дози алкоголю або іншого наркотику. Зменшується чутливість глютаматних рецепторів. Так? Тобто вже немає пригнічення збуджуючих рецепторів. Зменшується чутливість гамк-рецепторів, що було на попередньому слайді. Збільшується активність потенціал залежних кальцієвих каналів. Навпаки, переважає активація. Так? Організм якби запобігає цьому гальмуванню постійному, яке ми досягаємо вживання наркотичної речовини. І в результаті алкоголік при алкоголізмі так і отримує гіперактивацію нервової системи замість гальмування. Порушення гальмування, стан постійного незадоволення і абстиненції. Тепер без цього наркотику йому життя просто немає, його весь час тягне, тому що не працюють. І розумієте, його мозок фактично складається з інших білків, порівняно з мозком здорової людини. І це не переносне значення, це дійсно результати альтернативного сплайсингу і отримання інших білків. І сказати просто цій людині не пити, просто забрати в нього улюблений наркотик, це нічого не дасть. Це складна проблема лікування наркоманії. Треба витримати цей момент, щоб повернути склад білків до вихідного стану. А це, звісно, на це піде певний час. Не за один же день, не за одну дозу він став наркоманом. Не за один день змінюється експресія білків, активується альтернативний сплайсинг. Оце якраз приклад з іншого ряду наркотиків, з опіоїдів. Героїнова залежність, так, її важкість асоційована з певним поліморфізмом, так, і модулює саме, бачите, альтернативний сплайсинг прематричної РНК, якого рецептору, який сприймає героїн. Це мю-опіоїдний рецептор, який в нормі сприймає наші ендогенні опіоїди і морфін, так, а тут він активується героїном. Ось. І ось так ж сама ситуація вже на реальному прикладі. Морфіновий рецептор його
стандартна форма і довгий отакий білочок в результаті вбудовується в мембрану нейронів. А можна оцей другий і третій екзон вирізати повністю. І утвориться більш короткий білок, який також буде сприймати морфін і героїн, і наші ендогенні опіати. Можна залишити третій екзон, інший білочок утвориться ось таким і внутрішньоклітинним доменом. Тобто з однієї матричної РНК ми отримаємо щонайменше три варіанти, і це вже встановлено у людей. Саме це залежить, оці утворення цих сплайс-варіантів і взагалі ймовірність цього формування важкості героїнової залежності від заміни всього однієї літери в геномі. Від однієї літери в гені, який кодує мю-опіатний рецептор. Причому ця заміна торкається інтрону. В 31-му положенні певного інтрону може бути A, а може бути G. Коли люди починають пробувати наркотичні засоби, вони, як правило, не цікавляться будовою їхнього геному. І тому це так навмання. Він або стане наркоманом, або не стане наркоманом. Ну, комусь повезло, комусь ні. Хоча можна було б визначити це заздалегідь і чітко сказати, що так, для тебе це дуже ризиковано. І ось при важкій формі героїнової залежності, бачите, значно по-іншому розподіляються алелі. Да? 4,8 тут відсотка AA алелі, а тут його тільки 0,7%. При середній важкості він взагалі не зустрічається. А G алель якраз домінує при важкій формі героїнової залежності. І експресія різних ізоформ результатів альтернативного сплайсингу у таких хворих значно відрізняється. Бачите, при GG формі більше експресується оцей і ця ізоформа, та, але менше експресується інша ізоформа, і знов-таки ще менше експресується оця форма. Заміна однієї літери і змінює альтернативний сплайсинг і створює генетичні передбудумови для формування наркотичної залежності. Ну, таким чином, висновок цього ризикувати, звісно, що не слід. Лікувати, повернути вихідний стан дуже важко. Вплив іде на генетичному рівні кожної наркотичної речовини.